Ми знову у Кирилівці. І просто зараз аквапарк «Острів Скарбів» перетворюється на острів шалених розваг. Нарешті станеться те, чого ми так з вами усі чекали. Відкриття найкращого open-air клубу України «Аквадент» із новим потужним звуком, неймовірними спецефектами і незабутнім шоу. Законодавці моди у стилі електрохаус. Італійський проект DJs from Mars. Привіт, хлопці! Виглядаєте дуже мило, але досить незвично. Ви вже бували в Україні? Тут дуже круто, в Україні ми вже вдруге, а перший раз були тут 2 роки тому, у Києві. І тепер в аквапарку. Буде дуже класно цієї ночі. Ми вже декілька разів грали в аквапарках у Європі, але цієї ночі буде щось божевільне. Тому що ми бачили, що прийшло дуже багато людей, і це буде надзвичайно круто. Я знаю, що ваші треки звучать по всьому світу, їх ставлять найвідоміші діджеї. Як ви досягли такого успіху? Ми не знаємо. Просто почали створювати мешапи, бутлеги, ремікси. Не знаємо, для чого. Для розваги. Тому що нам це подобається. Ну а потім почали завантажувати усі треки на YouTube і не мали ніяких особливих надій, що вони матимуть багато переглядів. І от через декілька років ми побачили, що наші треки грають Девід Гуета, Карл Кокс, Чакі. Ми не чекали такого. Але це сталося, так буває. І ми дуже щасливі від того, що нас підтримують такі великі діджеї. Аквадэнс, как мне говорили друзья, это самое как бы, публичное такое заведение в Кирилловке, которое ну, как бы самое лучшее в Украине. И тут очень хорошая дискотека, очень хороший диджей, как бы всем нравится, все отдыхают, все хорошо. Какие ваши впечатления от диджея, что зараз? Нам очень хорошая музыка, все, диджей просто супер. Девчонки, вы первый раз на Аквадэнс? Да! Синхрону дуже симпатичного мужчинчика, як сказала би Ольга Фреймут. Ти вперше на Аквадэнс? Ні, я не перший раз. Очень здесь класно. Торопились на відкриття. Сьогодні відкриття Аквадэнс. Це класне мероприятие. Всім нравится, всім весело. Несмотря на то, что веет холодный ветерок, здесь очень жарко сегодня, очень жарко. Каждый человек, который хочет найти нотку позитива и драйва, найдет это прямо здесь, сегодня. Які твої враження від діджеїв, що зараз на сцені? Вони з Марсу прямо. Поразили. Программа, как всегда, непредсказуема. Собственно, как и погода. А так, в принципе, непредсказуемо все. Супер. Музика.